Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Герої серед нас. Літня жінка врятувала сусіда на пожежі. Загорілося авто? Не панікуйте та дійте оперативно. Поповнення служби. До лав рятувальників Сумщини долучились молоді фахівці. Сьогодні ми представляємо перший випуск нашої програми у 2020 році, який розпочався періодом новорічних святкувань. І доки жителі Сумщини відпочивали, рятувальники працювали у посиленому режимі несення служби. У період з 29 грудня 2019 по 8 січня 2020 року було здійснено більше 50 оперативних виїздів. Під час ліквідації пожеж врятовано 38 будівель. Загалом матеріальних цінностей на суму більше 3 мільйонів гривень. Надано допомогу 8 громадянам у складних життєвих ситуаціях. Це були літні люди, які опинилися зачиненими у власних помешканнях і потребували медичної допомоги. Також в 5 житлових приміщеннях, де сталося розбиття ртутних медичних термометрів, було проведено демеркуризацію помешкань. У Сумах вогнеборці запобігли масштабній пожежі у гаражному кооперативі на проспекті Курському. Загорівся один із гаражів. На заваді рятувальникам стали металеві ворота, які за допомогою спецінструменту вдалося відчинити. Під час гасіння вогнеборці відвернули небезпеку поширення полум'я на автомобіль, що знаходився всередині, та інші гаражі, розташовані впритул до місця пожежі. А на Роменщині рятувальники, приборкуючи пожежу гаражу у Бобрику, разом із сільськими вогнеборцями врятували від знищення розташовані поруч житловий будинок та сарай. У Хишках Конотопського району загоряння сталося у приватному житловому будинку. Всередині утворилося сильне задимлення. Приборкували пожежу рятувальники з райцентру та сільські пожежні команди із Козацького та Бочечок. Вогнеборці не лише зупинили подальше поширення полум'я на помешкання, а й відвернули небезпеку від 2 сусідських будинків. У Шостці, щоб потрапити до безпосереднього осередку горіння у металевій споруді, рятувальникам довелось бензорізом зрізати ворота. Усередині палали старі домашні речі та інші горючі матеріали. Силами 7 чоловік особового складу пожежу приборкали, тим самим запобігши перекиданню вогню на розташовані поруч інші 2 споруди. На жаль, святковий період не минув без сумних наслідків. У пожежах загинуло 3 людей. 31 грудня у Охтирці виникло загоряння, яке забрало життя 98-річної жінки. Пожежа сталася у 6-квартирному будинку. Через сильне задимлення вогнеборці працювали у захисних апаратах. У квартирі, де сталося загоряння, вони виявили тіло літньої жінки. Трагічний випадок стався у ніч з 31 грудня на 1 січня. В Осоївці Краснопільського району загинув 39-річний чоловік. Тож вкотре закликаємо громадян – не нехтуйте правилами пожежної безпеки у побуті. Не дайте шансів вогню. У Конотопі необережність при палінні ледь не коштувала життя 71-річному чоловікові. Та завдяки його літній сусідці, яка прибігла на допомогу, трагедію вдалося відвернути. Конотопські рятувальники були викликані на вулицю Лісову. Пожежа сталася у квартирі на 2-му поверсі житлової 5-поверхівки. За попередніми даними, загоряння виявила літня сусідка, яка прибігла на допомогу. У задимленій оселі на дивані спав господар, під яким тлів матрац. Жінка розбудила чоловіка та допомогла йому вийти на сходову клітку. По прибутті на місце виклику у під'їзді ми виявили постраждалого господаря помешкання, де сталося загорання. Ми вивели його у безпечне місце на вулиці, де передали чоловіка працівникам швидкої. Також була організована евакуація 5 жителів з верхніх поверхів будинку, яким дим відрізав шлях для порятунку. Внаслідок пожежі було пошкоджено диван, вікно, речі домашнього вжитку та стіни на площі до 12 квадратних метрів. Припустима причина загоряння – необережність під час куріння. Ось так банальна необачність ледь не коштувала життя. Та завдяки небайдужій жінці трагедії вдалося запобігти. У центрі Сум рятувальники приборкали загоряння легковика. Водій авто не постраждав. Пожежа сталася на вулиці Петропавлівській обласного центру.
Увечері під час руху загорівся Ford Fiesta. Водій, помітивши дим у передній частині, зупинив авто та зателефонував на 101. Вже через 4 хвилини на місце події прибули рятувальники. В цей момент вогонь повністю охопив моторний відсік. Пожежа було оперативно ліквідовано та не допущено перекидання полум'я на салон транспортного засобу. За попередніми висновками фахівців, припустима причина пожежі – коротке замикання електромережі авто. Рік лише розпочався, а на Сумщині це вже другий випадок загоряння авто. Тож рятувальники дають свої поради, як діяти у таких ситуаціях водіям та свідкам пожежі. Як свідчить досвід, автомобіль може згоріти за 3-4 хвилини. Тож у таких випадках головне не панікувати та діяти оперативно. Треба вимкнути запалення, з'їхати на узбіччя та зупинити авто. Якщо в ньому, окрім водія, знаходяться пасажири, потрібно як можна швидше забезпечити їхню евакуацію. Після цього зателефонувати до рятувальників за номером 101. У випадку, якщо вашому життю та здоров'ю нічого не загрожує, ви оцінили ситуацію, після цього можете, використовуючи вогнегасник, який повинен обов'язково знаходитись в кожному транспортному засобі, приступити до гасіння даної пожежі. У випадку, якщо внаслідок події відбувається розлив пального, гасіння потрібно починати саме з нього. Набагато ефективніше приборкувати пожежу одразу кількома вогнегасниками. Тому, якщо горить чужа автівка, не будьте байдужими. Зберігаючи безпечну відстань, припаркуйте своє авто. І по можливості, використовуючи свої вогнегасники, допоможіть ліквідувати загоряння. У нагоді також можуть стати пісок, кошма, а взимку – сніг. Забороняється категорично приступати до гасіння в тому випадку, якщо ваш одяг просочився парами пального або ж руки змочені в легко займистій рідині. У випадку, якщо ви перехожий і стали свідком загоряння автомобіля, одразу повідомте про подію до рятувальників за номером 101. При цьому зберігайте безпечну відстань, а це мінімум 10 метрів, оскільки пожежа в автомобілях завжди супроводжується небезпечними чинниками, такими як висока температура, отруйні речовини, які виділяються під час горіння, і, звісно, можливість вибуху. Найкращим захистом від загоряння транспортного засобу є профілактика. Тому слідкуйте за його справністю. Не лише тримайте у власному авто вогнегасник, а й заздалегідь навчіться ним користуватися. Та стежте за його справністю та термінами перезарядки. У Шостці через коротке замикання загорілась одна із квартир п'ятиповерхового будинку на вулиці Весняній. Вже через 6 хвилин на місці виклику були рятувальники. Загоряння сталося на другому поверсі. На сходовій клітці утворилося сильне задимлення. У кімнаті горів телевізор, килим та речі домашнього вжитку. Вогнеборці швидко локалізували пожежу та запобігли поширенню полум'я на всю квартиру і сусідні помешкання. Припустима причина загоряння – коротке замикання електромережі. Тож нагадуємо громадянам про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Слідкуйте за станом електроприладів. Не вмикайте одразу багато приладів у електромережу. Це може спровокувати перевантаження і, як наслідок, виникнення аварійних ситуацій, коротких замикань і загорянь. Завжди готові прийти на допомогу. У Криливці завдяки рятувальникам медичні працівники змогли доправити пацієнта до лікарні. Вночі до служби порятунку надійшла інформація про необхідність надання допомоги бригаді екстреної медичної допомоги. Лікарі повідомили, що вони разом з пацієнтом поверталися з виклику. Проте їх автомобіль не зміг піднятися на схил. На місце виклику виїхала відділення чергового караулу. При прибутті ми встановили, що підйом був ґрунтовий і вкритий ожеледдю. Пожежною автоцистерною підвищеної прохідності ми відбуксирували медичний автомобіль наверх. Вже з безпечної ділянки дороги лікарі швидкої змогли самостійно доправити пацієнта до медичного закладу. Піротехніки служби порятунку продовжують звільняти Сумщину від небезпечних відголосків Другої світової війни. У 2020 році фахівці вже знешкодили 3 боєприпаси, виявлені громадянами на території області. Незважаючи на значний вік, ці боєприпаси не втратили свою небезпечність. На щастя, люди не чіпали підозрілі предмети і повідомили про них на телефонну лінію 101. Тож, щоб не траплялось лиха, будьте обережні та довірте знешкодження вибухонебезпечних предметів професіоналам.
піротехнікам Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Щоб запобігти загибелі та травмуванню людей під час пожеж, навчити населення уникати небезпек та правильно діяти у екстремальних ситуаціях, працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять профілактичну роботу на території області. У Руменському районі в селах Біловод, Бобрик та Коржі рятувальники нагадали громадянам основні правила пожежної безпеки. Зокрема, як правильно користуватися печами та електрообігрівальними приладами. У Сумському та Глухівському районах у рамках позапланових перевірок амбулаторій фахівці провели інструктивні бесіди з медпрацівниками щодо дотримання пожежної безпеки на робочому місці та дій на випадок виникнення пожежі. На Роменщині були проведені навчальні евакуації у Вищому професійному училищі райцентру, у Біловодській школі і дитсадку та у Бобрицькому дошкільному навчальному закладі. У Тростянці працівники служби порятунку навчали вимогам безпеки вихованців дитсадка «Білочка», а у Сумському районі – вихованців Басівського дошкільного навчального закладу «Соловейко». У ігровій формі малюків ознайомили з важливими правилами, застерегли, що не можна постувати з вогнем, та продемонстрували, як приборкується пожежа вогнегасником. А ухтирські та сумські рятувальники провели спеціальні заняття у міських школах. Спілкування побудували у формі діалогу, тому кожен учень зміг отримати відповіді на питання з безпеки життєдіяльності, які його хвилювали. Приборкання пожеж, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, рятування людей із небезпек потребують неабиякої фізичної витривалості, спеціальної підготовки, досконалого володіння пожежно-технічним та іншим обладнанням. Підготовкою професійних рятувальників на Сумщині займається спеціальний навчальний заклад. У Сумах на навчальному пункті загонотехнічної служби Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області відбувся черговий випуск слухачів курсів первинної професійної підготовки заробітничою професією «Пожежний рятувальник». Серед них – Михайло Яровий, який ще з дитинства пройнявся духом рятувальної справи. У мене батько працює в пожежній охороні, і тому я цю професію бачив ще з дитинства. Іноді він мене брав до себе на роботу, я бачив, як працюють рятувальники, і це дуже залягло в мою свідомість, тому я вирішив стати пожежним рятувальником. Інший випускник говорить, що замислився над майбутньою професією та зробив свій вибір під час перебування на строковій військовій службі. У складі пожежної роти Максиму Шульженку довелось неодноразово брати участь в гасінні пожеж разом з професійними вогнеборцями. Ми допомагали гасити житловий будинок та виносити матеріальні речі та майно, яке знаходилося в ньому цінне. Це мені дуже сподобалося, і я почав детальніше навчатися пожежній справі. Під час строкової служби я зрозумів, що пожежна справа – це для мене, я хочу присвятити цьому все своє життя. Нинішні 13 випускників закладу 4 місяці опановували спеціальні дисципліни, вивчали пожежну техніку та рятувальне обладнання. І, звичайно ж, багато тренувалися. Спускалися самі та евакуйовували умовного постраждалого з навчальної башти. Працювали у захисному спорядженні в димокамері, долали вогняну смугу психологічної підготовки, проводили бойове розгортання та відпрацьовували влучність подачі води з пожежного ствола. Запам'яталося дуже багато за період навчання. Одні з дисциплін – це домедична підготовка. Запам'яталися, як ми відпрацьовували першу медичну допомогу, реанімацію. Запам'яталося найбільше – це димокамера та саморятування людини з 4-го поверху. Це було найскладніше, на мою думку. Перед заходом в димокамеру було дуже тривожно. Але подолавши свої побоювання, пройшовши димокамеру, вийшовши з неї, я зрозумів, що це насправді круто, коли ти можеш робити такі речі, ти можеш рятувати людей в різних ситуаціях. Спеціальна комісія перевірила рівень отриманих знань та вмінь. Слухачі успішно здали випускний екзамен та отримали свідоцтво про професійну освіту. Троє найкращих слухачів були відмічені подяками начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Молоде поповнення привітали колеги зі знаменною подією у житті та побажали бути гідними продовжувачами рятувальної справи на Сумщині. Завершились святкові заходи фотографуванням на згадку.
ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки, можуть сумчани та гості обласного центру. На базі виставки – Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.